У Кіровограді сформували склад виборчих комісій. Жеребкування провели на засіданні міської виборчої комісії. Кіровську очолила Любов Яриш від Народного фронту, заступник Олександр Хмура від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Головою Ленінської виборчої комісії став Євген Дементов від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Його заступник Юрій Фірульов від Народного фронту. Голова Новинської селищної виборчої комісії Валентина Рябова від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Заступник Петро Домашко Маскін від «Батьківщини». До 16 вересня ці комісії мають сформувати виборчі округи з виборів депутатів райрад.